Жителі мікрорайону Хімік готуються до святкування Дня міста. Громада мікрорайону білить бордюри, вивозить сміття. Незважаючи на скрутні часи, активісти вважають, що подібна акція дуже важлива. Нещодавно над 9-поверховими будинками пролітали снаряди. Під час бойових дій в житлових будинках залишалось в середньому 5 сімей. А вже сьогодні на майданчиках бігають діти. Сейчас в наше такое неспокойное время у нас много людей, которые отозвались, и вы видите, какие у нас большие, огромные площади. Мы благодарим всех людей, принимающих участие. Естественно, приятно, когда чистота и порядок. Найгостріша проблема – трава, яка виросла вище пояса. Але з цим теж впорались. Активісти впритул зайнялися облагороджуванням територій не тільки біля житлових будинків, а й біля магазинів. Про Ганну Михайлівну кажуть – золоті руки. Це хазяїчка у нас. Вона вбирає у нас і на дитячій площадці порядок, і тут, возле магазину. Вот. Честь і хвала вот таким людям. Проте незручностей предостатньо. Мешканці скаржаться на відсутність тротуару, що проходить по території ринку. Після закриття ринку люди змушені пересуватись по проїжджій частині. Тротуар. І люди ходять. З однієї сторони тротуара ні, коляски не проходять, і діти, матері з дітьми ходять по проїжджій частині. Привести в порядок дороги. І денег для цього не треба. Убрати з тротуара торгаша. Відсутність шлагбаума біля супермаркету – теж вагома проблема. Вантажівки закривають прохід і створюють незручності. На совещании мікрорайона Хіміка піднімали вопрос установить шлагбаум. Потому что заезжают большие машины, вот тут разворачиваются, да, к бруснички, вот они заезжают, они сюда вообще подъезжали, это мы уже загородили вот немножко, чтобы не ехали. Втім, сьогодні в мікрорайоні Хімік зростають квіти практично біля кожного будинку. Багато зусиль вкладають активісти об'єднання багатоквартирних будинків. Люди сподівались на краще. Мабуть, тому навіть за часи бойових дій вони доглядали за квітами. І була війна, я була тут. И Ольга Николаевна были здесь, и мы следили за этими цветами даже. За 3 года, спасибо депутату Рубцову Сергею Викторовичу, он нам завез сюда 9 машин земли. Мы сами все это разбросали и сами все посадили. Люди, хотя и война, и тяжелое положение, они все равно очень стараются поддерживать чистоту в микрорайоне.